Доброго дня, всі, хто нас слухає і дивиться, з вами команда інформаційного центру «Майдан Моніторинг». І ми сьогодні будемо розмовляти про життя в СССР. «Життя в СССР» – цей проєкт розпочався з ініціативи Євгенії Кузнєцової, і ми троє всі брали участь в ефірах Жені і розповідали про наш досвід життя в СССР. Але там було дуже багато запитань було в коментарях, і ми вирішили продовжити цей проект вже на каналі «Майдан Моніторинг» і дати відповідь на деякі коментарі і запитання, які могли би трошки прояснити тим, хто в СССР не жив, і нагадати тим, хто в СССР жив, як воно було. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як вийшов такий парадокс. В кожному з ефірів ми розповідали, що в СССР було важко з українською мовою, з українською культурою, в школі було взагалі дуже мало українського виховання і освіти української. І яким чином сталося так, що ось ми троє виросли українками і українцями, при тому, що в СССР для цього були несприятливі умови. Якраз про це було запитання в коментарях. Це був такий великий коментар, де учасниця обговорення, вона написала, що як вдалося сформувати українську ідентичність в СССР? Які книжки ви читали? Які постаті чи герої, чи персонажі були для вас героями, рольовими моделями? Як ставились вчителі, як вони трактували українську літературу і якісь окремі твори української літератури? Що видавалось українською мовою, що було дуже популярним? І що, власне, ви читали з тих книжок, журналів дитячих, якихось, можливо, молодіжних, які видавались українською мовою? Отже, сьогодні ми говоримо про цей парадокс. Як так, коли все було погано, але багатьом родинам, багатьом людям вдалося зберегти свою українську ідентичність і протягнути ось ту нитку від попередніх поколінь до сьогоднішнього дня для розвитку України як держави, української культури, як частини світової культури і, власне, наш, і наших дітей, і наших нащадків, як українців. Дуже мудро розказую, але прошу, колеги, долучайтеся, бо я чомусь трохи хвилююся. Хто з нами є? Хто з нами є? Я зараз буду розповідати, хто з нами є. Отже, я Оксана Яцюк, я з Вінниці, і я членкиня інформаційного центру «Майдан Моніторинг». І ось мої колеги, які є засновниками інформаційного центру «Майдан Моніторинг», і вони з Харкова. Це Наталка Зубар, і Віктор, і я зараз помилюся в прізвищі. Віктор Гарбар. Гарбар, от. Тому що я знаю, що я, коли хвилююся, помиляюся з твоїм прізвищем, вибач, будь ласка, і Віктор Гарбар. І вони зростали в середовищі там Харкова і Києва в Радянському Союзі, а я у Вінниці, в місті Вінниці, в Немирові, і дуже багато в вінницьких селах, у Вінницькій області, в оточенні там бабусь, дідусів і різних стародавніх звичаїв. Можемо розмовляти? Будемо говорити, як сталося, що ми виросли українцями і українками, що на нас вплинуло. Хтось хотів би почати, чи мені починати? Вітя, можливо, ти почнеш? Добре. Як так сталося? Сталося дуже просто. Мої батьки, вони з села. Тобто в місті вони живуть не все своє життя, звичайно. А оскільки вони багато працювали, як і всі, то виховувала мене бабуся. Вона була україномовною, так. До мови я призвичаюся.
Оскільки вона хоч і мала невеличку освіту, але була дуже таким саркастичною особою, і дуже так це м'яко, але точно реагувала на брехню з телевізора, з газет, з радіо. Ну, так от получилось. А далі вже, коли я став розуміти більше, чути більше, цікавитись, тоді вже займався цим, українізацією себе самостійно. Ну, вже бабусі не стало, так що тут таке. Потім ще був фактор ворожих голосів, так званих. Це Радіо Свобода і Голос Америки. Вони давали українською мовою дуже обмежений по часі ефір, але все-таки давали. Багато там чого розказували і про наших дисидентів, які перебували в таборах на засланні і так далі, і про історію України. Ну, так от потрошечку долучився. Потім прочитав книжку дуже цікаву про Сковороду. Спочатку про Сковороду мені тато розповів якось. І ще там мені було роки 7 чи 6 навіть. Ну і воно так забулося. В 84-му році вийшла книга Драча Кримського Поповича. І ще там жінка, яка була укладачем, редактором, забув прізвище. Так і називалась Григорій Сковорода. Ну от, я прочитав, і щось мені стрільнуло. От таке от. Так що, прошу. Радянська цензура цензурила, але все одно вона не могла, скажімо так, зацензурити до решти оце все. Да, тут таке, вони то хотіли, ну, повністю перекреслити всю історію України. Вони намагалися її звести до стану до 17-го року нічого не було. А після 17-го року тут, значить, з'явилися Артем, ще хтось, і тут як набудували всього. А що раніше? Ну, то таке нецікаве, ну, таке воно сільське, воно таке другорядне, другосортне. Ну, а от зі Сковородою у них не вийшло. Адже так як викладалася українська література в школі, ну, хай мене вкрадуть, з такими друзями ворогів не потрібно, чесно. Так що от таке. Про те, що нам нав'язували, я можу багато чого розказати, навіть, так сказати, таку невеличку доповідь зробити, починаючи з того самого 17-го року. Тому що там було дуже цікаві повороти. Ну, може, ми спочатку скажімо, як ми стали, а потім зупинимося на тому, як вони нав'язували. От, тому що те, що ми застали, ми говоримо тут про те, де ми були очевидцями, те, що ми бачили і на власному досвіді пережили. Я підтримую те, що сказав Віктор, що з такими друзями ну, не треба й ворогів. Я пам'ятаю, що у нас була дуже-дуже ретельна, відповідальна вчителька української літератури в старших класах. Але ж, Боже ж мій, в її тлумаченні все в українській літературі зводилось тільки до боротьби проти царизму. І я пам'ятаю, що вона тлумачила нам лісову пісню Лесі Українки. І це вся символіка лісової пісні йшла в боротьбу більшовиків проти царської Росії. І в кінці вона казала, і як згоріла хата,
так впаде цей царський трон, і так розвалиться цей, значить, лад, який пригнічує український народ. І я пам'ятаю, що ми виходимо після цього уроку, а це була звичайна школа, не елітна, українська школа в Вінниці, де вчились там діти з хуторів, старого міста, ну, звичайні такі діти, не особливо інтелектуали там були, і ми виходимо, і мій однокласник каже: це не лісова пісня, а зашифровані 50 томів Леніна. Отак, власне, воно й подавалося. Вся українська література, вона була зашифровані 50 томів Леніна. І справді я хочу сказати, що було складно з цих зашифрованих томів Леніна знайти, власне, де там є українська література, яка могла вплинути на українську ідентичність. Але декому вдавалося, і я знаю, що ну, Наталя, вона теж серед тих людей, яким вдавалося, і яка дуже майстерна ну, щодо пошуку зашифрованого і як витягати його з того ну, радянського нашарування, як можна було витягнути якусь інформацію про українську історію, українську культуру. Дякую, Оксана. Я, по-перше, я Наталка Зубар, я з Харкова. Я вітаю всіх, хто нас дивиться. Андрія, Юля, Ігор, для тих, хто вже написала, пишіть в коментах, я дивлюся. Але я хочу сказати, що я дитя міське. Я виросла на асфальті в центрі міста, в прямому сенсі цього слова. І мої батьки теж міські. А от уже бабусі, дідусі, вони сільські, і як і Вітю, у мене теж батьки працювали, виховували баба і дід, абсолютно українці-українці. Дід харків'янин, баба родом з Чортомлика, це ну, саме серце козаччини. Це поруч була Чортомлицька сіль залита водосховищем. І я з дисидентської родини. Дід у мене 10 років сидів в ГУЛАГі, а слава Богу, не за те, що за УПА, тому що він був УПА, але сидів не за того, а за те, що без документів, а то було б не 10 років і не факт, що вижив би. І вони були українцями, говорили українською мовою, дід взагалі не переходив на російську мову ніяк, і каже, що в лагерях теж не переходив. І я, звісно, виросла в абсолютно українському ну, оточенні, мистецькому, традиційному, кулінарному і так далі. Але коли я оце от питання, про яке нам цікаво задали під час наших цих розмов, про те, що нас сформувало, я так хорошо над ним подумала і зрозуміла, що мене ну, дозволило залишитися українкою, як не дивно, кіно і радіо, а не книги, зовсім не книги. І от чому. Мій тато обожнював кіно, він заснував Народну кіностудію «ОХПІ фільм», яка досі існує. І перший фільм, який я в житті побачила, був якраз тої кіностудії, абсолютно підпільно, кольоровий мюзикл «Німецький, дівушка моєї мрії». А потім другий фільм, який я, перший фільм, який побачила в кіно-кіно, ну, в звичайному кінотеатрі, це була покращена, да, перемайстрована в 69-му році Наталка Полтавка, Івана Кавалеріця. І коли вона мене дуже вразила, я дуже хорошо пам'ятаю цей фільм досі. Я його пам'ятаю, що я його обговорювала в домі. Мабуть, це був не 69-й рік, мені, мабуть, було вже там 5 чи 6 років, тобто 70-71 рік. Але я його дуже хорошо запам'ятала. Потім в 78-му році вийшов новіша версія Наталки Полтавки, така вже навіть кольорова. Я могла порівнювати, мені набагато більше подобалося фільм Івана Кавалеріця. Це геніальний режисер, якщо раптом хтось не знає, хто він, будь ласка, погугліть. І його фільм «Наталка Полтавка» – це був перший музичний фільм український, який вийшов в 36-му році. Потім я, можна сказати, він мене сформував. Не тільки сама історія, але і музика, і сама ця кінопостановка. Також його ж фільм «Запорожець за Дунаєм» 38-го року.
А пізніше його фільм 58-го року «Григорійська Ворода». Він не був в широкому прокаті, тому що до нього було ставлення, ну, такое, до кавалерійця, ну, до совєтських митців ставлення вічно мінялося, це не був фільм широкого прокату. Тобто вже його роботи, чомусь він там, я не вивчала, впав в якусь немилість, його фільми там 50-х років вже не були так популярні і так широко показані. І от ці три фільми я подивилася дуже рано, тобто, мабуть, ну, 6-7 років. Вони у мене абсолютно відсіли в пам'яті, і як образи, і як музика. А потім була радіо. І тут, як не дивно, першим був радіопромінь, навіть не ворожі голоси. Це другий чи третій, да, канал українського радіо, по якому ну, постійно транслювали радіоп'єси, транслювали музику українську, як народну, так і симфонічну, опери, якісь постановки, читали книги, можна навіть сказати. Це був дуже якісний звук, як і в фільмах «Кавалерідзе», до речі, якого навколо не було. От такого чистого звучання, якісного української мови не було, бо я виросла в реально двомовному середовищі. І оці от навички правильного мовлення навколо, ну, не існували, їх дуже важко втримувати в двомовному середовищі. Ти все одно в суржик якийсь скатуєшся, як би ти не хотів. Ну, або якщо ти вже сформувалася вся як людина, як мій дід, плюс ще у нього були переконання, він був переконаним українським націоналістом, і тоді можна було втриматися, але це давалося йому важко. А так у мене була мовна і візуальна культура навколо, яка мене захищала від от этого товариша Леніна або «Чорні брові, карі очі». Знаєте, про кого це пісня? Про Брежнєва, ми так жартували. Тобто це не тільки зашифровані були 50 томів Леніна в лісовій пісні, але Брежнєва зашифрували в чорних бровах, карих очах. Дякую, Наталю. Отже, ми так говоримо, родина, впливала родина. Я, наприклад, теж, як і Вітя, я була влітку в селі своєю бабусею, там не було ніяких телевізорів, там були тільки книжки. І я пам'ятаю, що я постійно читала Марка Вовчка «Від Путивля до Карпат», як не дивно, Сидора Ковпака українською мовою, і ще щось там таке. Але я не знала, що я читаю Марка Вовчка, бо там не було ні початку, ні кінця в цій книжці, але завдяки цьому я начитала ці оповідання. А от тому, ну, кіно на мене не дуже вплинуло, бо в мене його не було навіть телевізора, радіо в селі теж 3 місяці не було. Коли ти 3 місяці без радіо, без телевізора, що тобі залишається? Читати книжки. І от я читала. Я тут склала собі трохи такий списочок. І буду час від часу звертати увагу на ті книжки, які на мене вплинули, як я вважаю, на формування мене як українки. От перша книжка, як це не дивно, це Іван Ле, Северин Наливайко. Наливайко Іван Ле. Іван Ле зараз трактується, знаєте, так, як достатньо неоднозначна фігура. Йому багато закидають співпрацю з радянською владою, не дуже там якісь гідні вчинки. Я пам'ятаю, навіть коли я навчалась в університеті, то мій викладач, професор Ілля Шульга, він казав, що ой, Іван Ле, ну, я пробував читати, це не якісний твір літературно про Наливайка, а от роман «Міжгір'я» – це якісний твір. І потім я десь прочитала, що літературним співавтором, власне, хто писав роман «Міжгір'я», це був Євген Плушний, який був репресований радянською владою і загинув. Тобто Плушник десь там був в співавторах, його про це не згадували, але я цього всього не знала. І нічого більше не було, і я знайшла ось таку книжку про Наливайка. І я скажу, чому на мене дуже вплинула ця книжка. Ми тоді ще так трошки захоплювались якимись там мушкетерами, Дюма і все інше, і я читала про Наливайка як про мушкетерів. І починається вона, це, що Наливайко приїжджає до когось там з магнатів польських, ну, найматись на роботу чи що, я не пам'ятаю. І він ходить по замку і дивиться на картину і каже,
яка смілива рука Сандро Боттичеллі. А господар йому каже: ви помилились, це не Боттичеллі, це там Леонардо да Вінчі. І на мене це так вплинуло, тому що я кажу: Вітя, всі ж казали, що це якась селянська, така якась культура, недорозвинена, от більшовики і Ленін підняли на таку висоту. А тут я читаю, що начебто той козак, ну, бо всі повстання трактувалися як селяни. Селяни піднялися і пішли. А тут я читаю, що керівник цього повстання соромиться, бо він переплутав Боттичеллі з Леонардо да Вінчі. Та прошу, в СССР повно було таких людей, які не те, що Боттичеллі могли переплутати з Леонардо да Вінчі, не знали ні першого, ні другого. От. І це мене так, думаю, о, що ж цікаво. І я стала далі читати. Там дуже багато радянського нашаровано. Якщо тоді хтось писав про якийсь український рух, то обов'язково треба було додати російського народу сюди. Тобто все, куди би не рухались українські, селянські, козацькі повстання, вони врешті мали зарухатись до Росії. І тут, власне, була ця дрібка Росії, але, на моє щастя, я на неї не звертала увагу. А на що я звертала увагу? На якусь таку лицарську поведінку самого Наливайка. Я пам'ятаю, як там полонених допитували, і їх поставили на коліна, і Наливайко йшов по табору, побачив, що їх там на колінах поставили, і сказав, що на колінах правди не кажуть, а брехати, можливо, людина і не вміє. І мені так якось це лицарство зазвеніло. Думаю, ох, які ж це були люди, які ж це були лицарі. І я вичитувала цю книжку вздовж і поперек. Зараз, на жаль, її вже, мабуть, ніхто не прочитає, бо я бачу, що в кінці загубилося закінчення. І ще що було тут важливим? Князь Острозький. Власне, теж в школі з першого класу і навіть ще з дитячого садочка нам товкмачили, що були пани, і були селяни трудящі. Пани були погано, селяни трудящі добре. А тут, власне, був показаний князь Острозький, який переймається, який дбає про Україну, відродження української державності, який намагається підтримати Наливайка, але в нього це не виходить. І це теж мені дуже запало в душу. І це одна з тих книжок, які, скажімо так, зробили мене тим, ким я є. А ще була книжка. Та книжка була, до речі, російською мовою. Як не дивно, я подумала, що ті книжки, які на мене дуже вплинули, серед них принаймні дві, вони були в російському виданні. Не завжди можна було знайти видання українською мовою, а от що знаходило, то знаходило. А друга книжка на цю ж тему, яка в мене є в руках, така, бачите, яка велика, товста, це Олександр Ільченко «Козацькому роду нема переводу». Як я бачу, що в дитинстві мене дуже зачіпала оця ідея, що Україна – це, власне, частина європейської спільноти. Так, як у Наливайка, який знав, хто такий Сандро Боттичеллі, так і тут в цій книжці я вперше прочитала про Боплана, який подорожує Україною. Я читала тут про козака Мамая, і на мене дуже вплинув уривок, де козак Мамай сидить з книжкою. Сидить з книжкою на якійсь колоді і думає, скільки на світі непрочитаних книжок, от скільки він мандрує, а цю книжку ще не прочитав. І, звичайно, це дуже-дуже був великий дисонанс з тим, що казала вчителька української мови про голодне, забите українське селянство. Тут йшли якісь зовсім інші люди. Але, як і у всіх книжках, чому би я зараз з великою пересторогою казала, що читайте цю книжку, як і у всіх книжках, сонце сходило в Кремлі. І в цю книжку теж, незважаючи на великий об'єм інформації, прекрасній формі викладеній, про українську культуру, про звичаї, про вертепи, про студентів київських, які ходили з виставами по селах, про козака Мамая того ж, там, звичайно, був цілий розділ, коли приїхали до російського царя і зрозуміли, що от куди нам треба йти. І мусила бути серйозна якась така розумова робота, критичне мислення, щоб цій навалі, де все закінчувалось або томами Леніна, або сонцем, яке сходить в Кремлі, щоб цій навалі все-таки залишити
те, що було справді українським. І от на таких маленьких крихтах, я кажу маленька крихта, тому що це дві книжки. А уявіть собі, скільки томів Леніна було на кожну таку книжку, щоб залишитись українцями. І я хотіла б зараз, щоб ми поговорили вже, ну, можливо, трошки перейшли до того, що ж нам казали у школі, ну, докладніше, тому що запитання було все-таки, що ж нам казали у школі про українську літературу і про героїв, і про все інше. Прошу, хто хотів би? Наталка? Вітя? Ну, я вже сказав про школу совєтську і українську літературу в ній. Звичайно, була рознарядка в усіх дозволених творах, ну, в шкільній програмі, да? Вишукувати таємний код Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна, Хрущова, Брежнєва і так далі. І от эту вот байду дітям і втирали. Короче, причому робили це вкрай, я б сказав так, вкрай професійно. Чому? Тому що більшість, принаймні тих, з ким я вчився, терпіти не могли ні української мови, ні української літератури. Це було нецікаво. Це була обязаловка. І рівень підготовки вчителів української мови був гірший за рівень підготовки вчителів мови «Сєвєрного сусіда». А коли почалася русифікація, уже така, ну, будемо сказати, гвалтівна, з приходом товариша Щербіцького після Шелеста, то була, по-моєму, постанова одна ЦК КПСС, яка давала грошову надбавку вчителям російської мови і літератури. Відповідно, туди йшли кращі, а українській мові і українській літературі діставалися, ну, хто не пройшов конкурс. Це була, чесно, от я свої враження кажу, це була нудота, від якої всі, хто міг, тікали. Хто через п'яту графу, хто через те, що там батько служив в армії, вони просто звільнялись від мови і літератури української і спокійно собі десь гуляли, поки всі інші чекали на той дзвоник, коли він вже продзвонить, коли це весь цей жах закінчиться. От. Ну, звичайно, що всіма силами підкреслювалось, значить, старший брат, ну, без старшого брата ж нікуди, нельзя, от ті дурнувато нещасні українці, поки, значить, до старшого брата не навколішки не приповзли, то взагалі там нічого не було, ясне діло, саме більше, що було, ну, це оці от повстання, ну, в них теж, значить, руководящую роль комуністичної партії показували, розказували, де вона була, що так. От. А так, ставлення до культури української, до мови, до літератури було саме таке, що це другорядне, це нецікаве. Ну, так вже сталося, що ви отут живете, значить, партія віліла, ми учимо, ви робіть вигляд, що ви вчитесь. Ну, таке, дуже неприємно спогади про це. Звичайно, що ніяких от таких, от, я б сказав, героїв серед історичних постатей України нам не давали. Ні керівники повстань, самий великий, значить, українець був Богдан Хмельницький.
От, нічого більш величного не було, тому що він привів дурнуватий народ під оруду московського царя. І тут все забуяло, розквітло, ну, блін, ні руїни не було, ні черта не було. Тільки рай на землі. Ну, правда, там по дорозі Січ спалили, в кріпаки всіх оприділили. Ну, такі русські, що ж били кріпостні, всім же страдать, так всім страдать. Коротше, дуже погане враження і про школу, а про мову, літературу це взагалі жах. Я можу тут згадати знову Наталку Полтавку і розповісти про своє враження від обговорення цього твору в школі. Ну, в школах були так звані хрестоматії, я не знаю, чи вони досі є. В яких, крім того, що були якісь уривки творів, і що і було написано, як їх правильно треба читати. Що я тим хотів сказати автор? От, і про оце кіно, яке і, ну, і п'єсу, і оперу, які я дуже хорошо знала і любила. Було сказано те, що повністю протирічило моєму сприйняттю цих фільмів, цього фільму. По-перше, що це про те, як, значить, феодали гнобили селян, значить, і тільки з приходом совєтської влади Наталки дали свободу. Ну, це, м'яко кажучи, ніяким чином не слідувало від навіть фільму совєтського 36-го року видання. Я в цьому фільмі бачила якраз то, як людина домагається свободи, свободу вибору, ну там з ким жити, причому домагається свободи у влади, бо тому що я дуже рано чи мене навчили, але я розуміла, хто такі возні виборні, яких не існувало у нас, значить, хто такі, не пояснювалося, хто такі возні виборні, ну якісь там фріки, вони там представляли тих самих гнобітелів, да, касту гнобітелів народу. То, що вони в результаті пристали на, ну, погодилися з Наталкою, це як-то уходило там, значить, це от торжество совєтського наратива. І я пам'ятаю двічі суперечки на цю тему, якимось чином в молодших класах, я не знаю, як воно там виникало, я, ну, погано пам'ятаю, але я пам'ятаю, що якимось чином в молодших класах це обговорювалось. І мене це дуже здивувало, я обговорювався саме той фільм «Кавалерійця». А потім, коли вийшов фільм 78-го року, ну, ми вже були старші, я вже краще себе пам'ятаю, там, здається, Наталія Сумська дебютувала і стала популярною акторкою саме після цього фільму. В тому фільму побачили багато секса, якого в Совєтському Союзі не було, його во всю обговорювали. І дітям була цікава любовна, значить, інтрига, із якої, яка так само відчитувала, що жінка домоглася свого. А нам розповідали, що це про ту, як гнобили, значить, селян. Це було просто повний клеш от цього совєтського наратива з тим, що я бачу своїми очами, і це дуже важливо. Тут я хочу сказати, сказала телевізор. Ні, я виросла на кіно, а не на телевізорі. Це величезна різниця, як я тепер розумію. По-перше, кіно можна було вибирати. В кіно, ну, нас, я не пам'ятаю, що нас ганяли в школі, в кіно такого не було. Якщо я було пару разів, а так, ну, я ходила в кіно мінімум два рази на тиждень, у мене був навіть придворний кінотеатр. І я сама вибирала, на що саме ходити. Я взагалі в совєтських фільмах, по-моєму, не дивилася ніяких, а якщо випадково, то фільм «Аеропорт», який був повним кавером з американського якогось, значить, того бойовика, який я на той момент вже бачила. І от, мабуть, що то, що я бачила на власні очі і довіряти власним очам, це було головне, що мене вирізняло і чому мене навчили в родині. І то, що мене захищало від цих самих пропаганди. А то, що там якісь тече вода, Кубань, ріки, куди вірлять большевики, ну, по-перше, я знала, що це анекдот реальний, значить, напис на гідроелектростанції, що це жахливо, що в цьому немає нічого хорошого, що це дуже поганий переказ, що треба вірити своїм очам. Крім того, що, якщо якась книга на мене вплинула, то це була книга Козьми Прудкова, на якому було написано, що якщо на клітці слоном написано, я вже забула, верблюд, не вір очам своїм.
Все, розумієш, от це от на мене найбільше вплинуло. Дякую, Наталка. Я от хотіла додати до того, що Віктор сказав про надбавки для вчителів російської мови. Я хочу ще сказати, що вчителі російської мови, які викладали російську мову, вони мали можливість ділити клас на дві частини. Тобто в них були кращі умови для навчання російській мові, тому що в них в їх групі було, наприклад, 12 дітей. Український вчитель, який викладав українську мову, він такого не мав. І це теж була ця несправедливість. І це доходило до того, що я пам'ятаю, як у Вінниці на філологічному факультеті, це був якийсь 86-й рік, і російських груп було 6 на першому курсі, а українських 2,5. Третю групу цих українських філологів з трудом набирали. І, власне, виходило так, що це ж Вінницька область, де більшість населення українці, яке живе в селах, і там не могли набрати цю філологічну групу, але охоче і радісно молодь йшла вивчати російську мову, тому що це вважалося дуже перспективним. І, звичайно, в такій ситуації, щоб залишатися в українському середовищі, треба було докладати якихось певних зусиль. Ну, в мене в школі, скажімо так, теж було складно, як і у всіх, хоч я навчалась в українській школі, але я хочу сказати, ще звернути увагу на таке. От наливайка, про наливайка я прочитала в художній книжці, а я би мала в школі про це повстання слухати. Але не було такого предмету, як історія України. Українська література була, а от в школі історії України не було. Передбачалося, що десь колись на чверть, можливо, один урок чи півтора уроки буде історія УРСР. Але цієї історії УРСР проводили тоді, коли вчитель мав бажання це проводити. Вчитель дуже рідко мав бажання це проводити, бо підручника ж то не було в нас. І ці вчителі не дуже знали, що там розповідати. Я за весь свій час навчання в школі пам'ятаю тільки один урок з історії УРСР. Один тільки урок. Був, вчителька якось не витримала чи що, і вона провела нам цей один урок. А далі нічого, ми не знали нічого цього. Ми вчили тільки історію СССР, чорті звідки до наших днів, де все, що там не відбувалося, воно йшло в спільне надбання. І якщо про якусь подію в історії України чи про українську культуру Ленін щось сказав, або Горький про Стефаника, то цю людину вже треба було, можна було дітям пропонувати радянським. А якщо він полаяв цю людину, або, Боже, борони, ця людина десь там з УНР була пов'язана, то про цю людину краще не треба було казати, або казати так дуже уривчасто. І у мене був такий чудова книжечка, я її ще взяла, це «Любовна лірика», «Оріон Золотий», тут зібрана любовна лірика українських поетів, здається, 84-й чи 85-й рік. І я, коли читала цю любовну лірику, я звернула увагу, що в 37-38 році чогось ці всі поети масово повмирали. І я вам хочу сказати, що я сиділа, гортала цю книжку, читала ці прекрасні вірші, і думала, це що якась епідемія була в 37-38 році? Там не було причини смерті, там було що? Народився тоді-то, вчився там-то, може в КПРС вступив і помер в такому-то в 37-му році. І все, і на цьому стояла крапка. І далі, якщо ви допитливі, то ви допитуйтесь, але ми вже говорили не раз, що в СССР допитливість не схвалювалася. Краще треба було помовчити, може десь дізнаєшся, може ні. Ну, оце одна частинка мого великого досвіду. Наталка, прошу, хотіла додати, так? Ні, я хотіла, щоб Вітя додав. Ну, давайте я, добре. Я ще хочу сказати, що на мене весь час діє в дисонанс. То, що я казала про Наталку Полтавку, то був ще один дисонанс. Я людина аудіовізуальна.
тобто музика, кіно, також музику. А в Совєтському Союзі до якогось моменту боролись з джазом, тому що джаз – музика толстих, сьогодні вони грають джаз, а завтра родину продасть. Мій тато особисто, як значить, профспілковий активіст, бігав, значить, боротися з джазом. Ну, тому що треба було, значить, десь там ці от платівки ізимати, хоча він втихаря, значить, цей самий джаз, безумовно, слухав. І от в 72-му році в Москві поставили «Оргії без» Гершвіна. Це, взагалі-то, перша джазова опера, вважається, але вона абсолютно джазова. І от в театрі оркестри грають джаз. Це була така подія, як її подавали, як йшла критика. Пройшов «Оргії без». Негров в Америке не линчуют. Вот смотрите, это выражено, значит, художественными средствами великого композитора Гершвина, который показал, как несчастных негров и так далее, и так далее. Ну, але тут дуже цікаво, мені з першого разу, як я її, звісно, переклала російською мовою, співала російською мовою, жуть якусь безумну, але мелодія ж вона все одно якимось чином згадується. І цей великий факт був відображений в якомусь із ворожих голосів. Я їх слухала з дитинства теж, я не пам'ятаю, в якому саме. І розказали про цю оперу і поставили, ну, історію цієї опери, значить, розказали, до речі, тоді вже про українські корені Гершвіна, і 72-й рік, на хвилиночку, чи 73-й, і ставили її в оригіналі, ну, тобто англійською мовою. Мені страшно сподобалося, я запам'ятала «Summer Time» з першого разу, я її співала, ну, дуже з дитинства. Причому я ще недостатньо знала англійську мову, ну, крім мамі і деді, остальное якось там доспівувала. І от мене музика вразила, вона була мені дуже близька. Це потім вже дізналася, що це була переспівана українська колисанка. Ну, тобто перероблена ним українська колисанка, яку він там чув в дитинстві і так далі. І тобто от ці от Україна навіть через такі практики входила. Але я подивилася цю оперу, я її послухала. А тут розказують про те, що там те саме. Це перша, навпаки, опера про життя чорних в Америці. Написана євреєм із виходцем Совєтського Союзу. Тобто це, навпаки, пригноблені про пригноблених роблять популярну музикальний твір, який виконується по всьому світі. Хто тут пригноблений, виникає трошечки у мене, у дитини виникало таке питання. Оце про це я хотіла дуже сказати. Ну, це така цікава тема, скажімо так, про те, що іноді в українському перекладі ми ще читали і якусь літературу зарубіжну, і ну, це теж було якась частинка до формування нашої ідентичності, і тут, ну, можна згадати і журнали, бо було запитання, які журнали виходили українською мовою, можна було згадати і журнал «Всесвіт», який просто був таким вікном трошки в інший світ, і де можна було прочитати твори, ну, перекладені українською мовою, ті, які російською ми прочитати не могли. Ну, але мені здається, що цей журнал, він був таким чи не єдиним віконцем, бо я зараз згадую ті дитячі журнали, про які нас питала дописувачка, ну, що було дитяче. І я згадую, що там були «Барвінки», «Малятки», а далі була «Піонерія». І в цих дитячих журналах частина все-таки була про Леніна і партію, а в кінці могли бути якісь трошки дитячі віршики. Ну, і окрема тема, що в цих журналах обов'язково було про піонерів-героїв, про їхні подвиги під час війни. І там добра половина цього журналу була присвячена, як вони боролися з фашистами, як їх катували і мучили в великих подробицях, били там, знущалися. Ну, це такий трошки жах. І при цьому в радянських виданнях постійно критикували Захід, бо там показують насильство в телебаченні. Оці, скажімо, описи в дитячих журналах, вони не вважалися насильством.
Ну і прошу, можливо, Вітя ще продовжить нашу розмову про школу, про журнали, про оперу. Як у тебе було з журналами? Ти читав якісь українські журнали в дитинстві, в школі? Чи тебе, ну, це не могло пройти повз? Ну, значить, все ж просто. Була рознарядка, і всі мали діти в школі передплачувати, значить, обов'язково Піонерську правду. Потім якусь українську газету, я вже не пам'ятаю, тож для піонерів. Зірка. Зірка, точно, зірка. А потім далі, якщо ти ну, будемо сказати так, якщо твоїх батьків хотіли посадити іще на 3 рублі, то нав'язували там якийсь дитячий журнальчик. Я пам'ятаю, що приходилось їх витягати з поштової скриньки. Читати я їх не читав категорично, воно мені було не цікаво. І єдине, що приходилось, так це скоріше читати «Зірку» і «Піонерську правду», тому що, значить, задавали якісь там, ну, не кожного дня, але там були ці політінформації, і треба було, значить, цитатку розказати на пам'ять. Ну, не на пам'ять, там можна було читати. Ну, в принципі, ця макулатура, вона абсолютно, на мій погляд, не впливала на формування свідомості, на самоідентифікацію. Це, ну, це треш був, ну, макулатура і є макулатура. Да, до речі, про оперу. Був анекдот, що Поргі і Бес, хтось із високих партійних діячів називав Поргі і Бос. От. Всі сміялись з цього, але так тихенько, не привертаючи до свого регіту уваги. Про героїв. З героями взагалі в Совку траплялись карколомні ідіотизми. По-перше, все, що було до перевороту, воно скасовувалось. Ну, просто от, ну, було там цар, кривавий царизм, прокляте те саме, все. Всі герої починалися з 17-го року. Ну, от не задача. Починаючи з 32-го року, оті герої раптом ставали зовсім не героями, а навпаки ворогами народу. Їх вирізали з підручників, з енциклопедії і так далі. Після цього большевики ухвалили дуже правильне рішення, що герої мають бути мертвими. От якщо воно вмерло, то воно вже, ізвиняюсь, не на сери. От. І не треба його буде розстрілювати, як предателя, японського шпіона. От. Єдине, де це не, ну, як сказати, не те, що, ну, от відхилення від норми, це космонавти. Но вони були абсолютно ідейно предані, колебались з лінією партії, виховувати їх не треба було. Вони сиділи в своєму зв'язному городку, який був закритий на 25 засовів. От, інтерв'ю давали, так, морду показали, все решту написали на старій площаді. Там все було нормально. От, оце були правильні совєтські герої. Все решта, там, до речі, і коли була війна друга, то раптом позгадували і Олександра Невських, і Дмитрія Донських, що взагалі Дмитрій Донський – це взагалі фейк. От, потім кого там ще? Кутузов, Суворов, Нахімов, Корнілов. Тут всі герої
по ордену на кожного. Да, і Богдана Хмельницького теж згадали, і теж орден був трьох ступенів. От. Так що і оце от нав'язувалось. Нав'язувалися от ці піонери, герої, молоді гвардійці, ну, з діятелями комуністичної партії і совєтського правительства, я вже все розказав. Там стрьомно було їх нав'язувати, тому що у нас був один генеральний секретар, коли він був живий. Ну, а потім ми дізнавались про нього, що в нього були неправильні дії, неправильні думки, і вовсі він не був вірним ленінцем. Ну, от вчора був, сьогодні вже нема. От так. Ну, от таке. Звичайно, що більшість моїх однолітків, ну, вони прекрасно розуміли, що це туфта. Коли треба, вони її повторювали, ну так, щоб там хтось, ну і щоб космонавти хотіли, Космонавти хотіли. А все інше – ні. Тобто воно, ну трешом було, от я казав, що Совок – це була геніальна система крадіжки людського часу. От цими ж героями, цим же нездарним викладанням української літератури, відсутністю фактів з історії України. До речі, підручник був, я пам'ятаю, був такий. Ну, він був, існував в природі, але його не було фактично. Ні, ну, чому? У мене, по-моєму, був. Тому, я можу помилятися, це вже давно було. А, у мене не було за весь час мого навчання, у мене в школі жодного разу не було підручника з української. У вас все-таки різниця в часі трошки. Да, ми трішки в різні часи. Я, спаді русифікації. Тобто, я зараз можу сказати про це, про підручники з історії України. Справа в тому, що їх і не було і в давні, і в твої часи не було. Чому я можу це стверджувати? Тому що я донька вчительки історії і директора школи «Внучка». І у мене є колекція в селі підручників з історії за різних часів. Тобто якби цей підручник історії доходив до Шевченківської школи, де мама викладала, в 70-ті, скажімо, то він би там залишився на горищі, тому що вона би мусила з нього готуватися, з цього підручника. Там є з часів Хрущова про комунізм, там є краткий курс ВКБ, там є всякі інші історії, канонічні і не дуже, але от підручника з історії України не було. І це, мені здається, була така особливість в Совку, ну вона була така, що, наприклад, може в Харків, велике місто, ці підручники і доходили, а до Вінниці вони могли і не доходити, тому що зачем? От вони до моєї школи не доходили, а оскільки в СССР підручник купити вже в мої часи, вже не можна було купити в відкритому доступі підручник, вони видавалися тільки дітям централізовано видавалися, тому я його, і ніхто в класі в нас цього підручника, на жаль, ніколи не мав. Ну, я така... хочу сказати для тих, хто нас дивиться молодих, то вибору то не було, підручники у всіх були однакові. По всьому Совку вони затверджувалися одного, значить, порядку, ніякого вибору. Вчителі не могли читати по іншим підручникам, якщо вони використовували на уроках щось інше, ніж підручник або, значить, хрестоматію, то на них могли стукнути, вони могли вилітити. І це стосувалося навіть таких предметів, як математика, наприклад. Я хочу додати про журнали. Ви, колеги, забули один журнал, який безумовно на нас всіх справив величезний вплив. Це «Перець». Це журнал. Ну, це був український журнал карикатур. Він дуже якісний, саме як митецький. Тобто там були реально в Україні, ну, велика художня традиція, яка в тому числі зберіглася в тому журналі.
тому журналі були ну, багато всяких карикатур на злобу дня, і в тому числі партія ВД і так далі. Але також були карикатури про те, як у нас бувають якісь перегиби на містах. Серед них були цілком смішні карикатури. А крім того, то там пролетали, наприклад, ну от, якщо одні люди шукали там 50 томів Леніна в мавці Лісовій, то я із іншого типу родини, там, де шукали жовто-блакитний прапор або Магендовіт, скрізь, де тільки воно могло бути зашифровано. І тому, коли в перці виходила якась значить, це, жидобандєровська значить, карикатура на першому сторінці, це було свято. Я його не сприймала як щось страшне. Я його сприймала, о, наші прийшли, от український прапор, американська воєнщина, це все хорошо, сіонізм, це все разом хорошо, а не погано. На наші прийшли. Причому я навіть обговорювала з моєю колегою культурознавчою Танією Кахановською цю тему, яка знала особисто тих людей, які це малювали, наскільки вони могли свідомо це робити. Вона каже, скоріше ні, та скоріше ну, якісь коди от, проривалися культурні. От ці візуальна культура, я хочу, щоб ми ще не забули, або може пізніше поговорили про візуальну культуру, яка не була все-таки повністю втрачена, і саме українська культура, і фресок, і мозаїк, і витинанки. В тому самому журналі «Малятка», який викидали, були витинанки. Я нічого про нього не пам'ятаю, крім витинанок, тому що я їх вирізала. І дуже багато оцих от карикатур, карикатуристів, вони ілюстрували абсолютно якийсь тришак партійно-комсомольський, але сам образ мав бути дуже український і дуже ну, такий соковитий. У мене була зачитана до дірок книга Остапа Вишні, видання «Вишневі усмішки», здається, 58-го року, яке якраз от такими карикатурами проілюстровано. І воно ж змінювало абсолютно от сприйняття цього всього. Тобто на нас же впливала і природа, і оця тяглість традиції в візуальному мистецтві. І вона дуже контрастувала з отим от, як це, железобетонними шлакоблоками Хрущов, страшних абсолютно, які, ну, оцим от тоталітарним бруталізмом. Я, до речі, так, чи ти хотіла ще щось сказати? Ні. Я просто згадую, от, як мене вражали селянські хати, коли ми їздили до родичів, і я пам'ятаю, це 70-ті, і було дуже багато жінок, які масово вишивали. От, і я пам'ятаю, що моя мама, вона завжди казала, подивись, яка мережка, подивись, яке ще. І це настільки, ну, це було народне примітивне мистецтво, але це був, знову ж таки, настільки контраст з тим залізом і бетоном, який був навколо сірий, такий якийсь непривітний. От, а тут ти заходила в цю хату, і все таке яскраве, барвисте, хоча і нитки важко знайти, і візерунки, і все інше, але все робили. А я просто приготувала Остапа Вишнього, як книжку, яка на мене вплинула. Тому що справді, якби не Остап Вишня, я багато чого не знала в історії України. У нього там були багато таких усмішок, де він висміював буржуазних націоналістів. І я пам'ятаю, що була одна усмішка, що буржуазні націоналісти вийшли на парад в Берліні. От, і попереду йшов Дорошенко, а за ним Смальстоцький. Іде тисячу колон, він казав. Ось іде Смальстоцький, а за ним Дорошенко. А хто йдуть далі селяни, хлібороби? Ось о Дорошенко, а за ним Смальстоцький. А ось ідуть наша інтелігенція, наші митці. А хто це йде? Оце Смальстоцький, а за ним Дорошенко. Ну, і, власне, сенс цієї гуморески був в тому, щоб висміяти, що там нема нікого, тільки двоє людей, які представляють усіх, але вона була написана таким чином, що я запам'ятала, я її читала десь 12 років, я на все життя запам'ятала Дорошенка і Смальстоцького. Хто такі ці люди, я дізналася вже десь 22 роки, коли почали історію України масово всюди витягати, але я знала хоча б ці прізвища. Так само Юрій Смолич, він написав дуже таку агітку, як на мене зараз дуже противну,
Мирха там війна палацам, рве та стогне Дніпр широкий. Але звідти я дізналася про Софію Галичко, про січових стрільців. Оксана Іваненко писала там якусь радянську повість про журавлика, але вона туди вкладала рядок з пісні Богдана Лепкого «Чуєш кру-кру, на чужині помру». І воно мені, ну, це було дуже помітно, коли ти читаєш 5 сторінок радянського трешу, а потім з'являється щире слово. Я думаю, саме тому я це запам'ятовувала, що воно було великим дезонансом з усім. Отак вони, якось ці люди намагалися щось трошки проштовхнути. Я про це писала в своєму Фейсбуці, що воно мало значення для тих, хто розумів. Наступне покоління, яке це читало, воно на нього це вже не мало такого, скажімо так, впливу. А на тих, хто трошки орієнтувався, воно мало. Ну і потім тут, коли говорять про героїв, да, хто був там, було, хто був для вас рольовою моделлю? Для мене рольовою моделлю була героїня ось цієї книжки «Козацькому роду нема переводу», тому що там була така Ярина Подолянка, вона як Наталка Полтавка, її там заміж хотіли видати за якогось католика, вона втекла в Україну, за нею там бігали оці єзуїти, вона там переховувалась, ну така, дуже така українка, десь з Амстердаму вона тікала, чи що, ну, мене це вразило. Вже потім я дізналася анекдот про Голландію, місто Амстердам. І рольовою моделлю була, звичайно, героїня Ірини Вільде, повісті «Повнолітні діти», Дарка, і ця повість «Повнолітні діти», якимось дивом вона вийшла в Радянському Союзі, і я скажу, чому вона є дуже важлива. Я зустрічала багато людей, які казали, що я прочитала «Повнолітні діти», і все, і в мене перевернулося все. А чому перевернулося? Тому що ця повість про Буковину в складі Румунії, про дітей з української школи, і цю школу поступово переводять на румунську. Якщо замість румунської написати російську, то це була та ситуація, в якій ми жили. І коли там ця дівчинка кричала, що ми хочемо вивчати історію України з наших старих підручників, а не з ваших румунських, і досить з нас, румунської команди по фізкультурі, я собі казала, стоп, я ж навчаюсь в українській школі. Але фізкультура в мене російською мовою, НВП в мене російською мовою, праця дурнувата в мене російською мовою. Нас вчили готувати, і вчителька проводила уроки російською мовою, бо вона не знала української. От, як же ж так? Це ж Україна! І, власне, оці твори Ірини Вільде, вони вплинули на багатьох людей з мого покоління. І це була якась така певна рольова модель, що не треба з цим миритись. Але чому їй це дозволили? Тому що в кінці Дарка, звичайно, читає якусь соціалістичну брошуру. І я так розумію, що вона вже готується до вступу до румунської комуністичної партії, яка, значить, принесе там волю щастя українському народові. Ну, якісь такі були моделі для мене. Хоча я любила ще про розвідників різні книжки, і «Один у полі воїн», там, чи того ж Штірліца, мене це не минуло, я захоплювалась, дуже ж красивий був Бущина. Ну, про Штірліца варто окрему програму зробити, я вважаю. Тому що це про і «Один у полі воїн». Так, і про «Один у полі воїн». А біодлуна, жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов, і до юрби полонених там курінки. Ми ж в школі вчили про жовто-сині знамена. Это правда, вірш Сосюри 27-го року, і там же ж, як це, вони як би були погані, але мені сказали, Далко, це наш прапор. Тобто от це про те, що говорить, мабуть, був найбільш явний прояв того, про що казала Оксана, зашифрованого українства. Колеги, ми вже годину в ефірі, нас тут дивляться і навіть коментують. Я би хотіла один коментар Тетяни Сеніної озвучити. Я народилася в Донецьку, звичайно, робітничий район між двома шахтами. Зараз розумію, що мені просто поталанило з вчителями російської, української. Може, вони тому і викладали в такій школі на узбіччі міста? Давайте ми якось це як питання поставимо на
про школу, про літературу, подивимося на фідбек. Якщо це буде цікаво, то будемо це продовжувати. Давайте вже будемо закруглятися, ну, бо людям більше години, мабуть, важко. Ну так, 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 Лідя, звичайно. Може, ти щось ще скажеш? Ні, ну... Сказати, то я дуже багато чого можу. От. Ну, в основному це анекдоти будуть. Я прошу тих, хто буде нас дивитися пізніше на YouTube, якщо вам щось цікаво, просто коментуйте, ставте питання нам, і ми будемо далі відповідати. Ми це робимо перший ефір, щоб подивитися, як воно взагалі зайде. І якщо це цікаво, просто замовляйте нам наступні ефіри, а ми будемо ще наших колег залучати, які теж щось можуть цікаво згадати. Да, Оксана, передаю тебе. Я просто ще хотіла сказати, що коли ми будемо далі про шпигунів, то треба згадати там Богомила Райнова, пан Ніхто, які видавались українською мовою. І потім я дізналася, що він працював з онуком Лесі Українки, цей Богомил Райнов. Тобто, ну, можна далі десь шпигунчити на цю тему, наскільки ці шпигунські романи вплинули на збереження української мови і навернення до української культури. Я зразу анонсую, що на мене дуже вплинув лікаря. І як я зараз згадала, то перший його твір я не прочитала, а почула по радіо, якраз по якому із ворожих голосів. І це було щось із коротких оповідань, які ти згадувала. Пам'ятаєш, ти згадувала якраз, що ти читала? Таємний пілігрим, воно здається. Так, називалось «Таємний пілігрим». Ну що ж, то ми будемо прощатися, казати всім чемно. Дякуємо, що ви нас слухали. Пишіть ваші запитання, ми будемо на них відповідати. І будемо це все робити для того, щоб ми пам'ятали, але ніколи не повторили того, що було в нашому радянському житті. Па-па! На все добре! І до побачення! До побачення! Я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам нельзя носить рубашки в клеточку, а только в них і ходили, других не було. А женщинам платье в горошек. Прилетят или там американці захватят і будуть цих людей, хто так одети, убивати. Є поганий захід і є той хороший схід, який треба просвіщати і вести к комунізму. А посередині Совєтський Союз, як Ісус Христос. І вони здригалися. Чому? Тому що їм по стінах, в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, якби у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять.